Коломийський політехнічний коледж «Кращий в Україні». Навчальний заклад здобув перше місце на всеукраїнському огляді конкурсі на кращий стан фізичного виховання та спорту серед вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. Таку високу відзнаку коледж здобув вперше за час свого існування. Дипломом Міністерства освіти і науки України нагороджується Коломийський політехнічний коледж Національного університету «Львівська політехніка» за перше місце у всеукраїнському огляді конкурсу на кращий стан фізичного виховання та спорту у вищих навчальних закладах України за 2013-2014 навчальний рік. Голова Михайло Мельник, моя підпис і печатка. Михайло Мельник – голова Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України. Він особисто приїхав у Коломию, аби привітати переможців. Каже, така відзнака дуже почесна і відповідальна. Зобов'язує тримати і далі марку, тому що виграти легше, ніж втримати. Я це як людина недалека від спорту, я це розумію. До нашого краю у Михайла Мельника особливі сентименти. Народився він у Калузькому районі, а освіту здобував саме у Коломиї, у сусідньому до політехнічного педагогічному коледжі. У 76-му році я з глибокого забитого села, з Калузького району, поступив до вас в Коломийське педучилище. І вчився, тут почав займатися десь волейболом, судити. Не раз в цьому залі, я, правда, не пам'ятаю, що цей. Вигравали у ваших, мусимо сказати. У нас там півтора хлопця вчилося в педучилищі, але вигравали. З того часу пройшло багато років. Тепер спортсмени політехнічного коледжу не те, що на міському, але й на всеукраїнському рівні стали кращими. Радіє директор Василь Білайчук. Ми впродовж багатьох років перші в області в комплексному заліку серед закладів першого-другого рівня акредитації, тобто коледжів і технікумів. Ми маємо прекрасну спортивну базу. І я, як бувший спортсмен колишній, вклав багато сил і коштів в те, щоб цю базу розвинути. Це дає свої плоди і результати. Тут займаються і студенти, і оздоровлюється весь колектив коледжу. Успіх заключається в тому, що у нас працюють досвідчені фахівці з фізичної культури і спорту. У нас є майстер спорту з легкої атлетики Коп'єв Тетяна Олександрівна, відмінник освіти України, Жупанський Роман Михайлович, відмінник освіти України, Курнута Любомир Васильович, діючий футболіст, викладач методич вищої категорії, заслужений тренер сумісником, правда, працює заслужений тренер України з легкої атлетики Лабич Петро Васильович і Михайлюк Ярослав Іванович, тренер з волейболу юнаків. Особливих методів мотивації немає, просто дітям цікаво, як проводять викладачі заняття і тренування. Діти зацікавлені, всі ходять самі. Треба дитину зацікавити самого початку. Легка атлетика, волейбол, баскетбол, футзал, настільний теніс. У всіх цих секціях себе відмінно проявляють як хлопці, так і дівчата, розповідає керівник фізичного виховання політехнічного коледжу Ярослав Островський. Це секції, які працюють суто в навчальному закладі. А наших багато студентів, які стають чемпіонами України з вільної боротьби, з карате до А, займаються в місті. Останні успіхи в нас Ірина Семенюк стала чемпіонкою країни з карате до А, який відбувся в Луцьку. До речі, першокурсниця Ірина Семенюк не тільки чудова каратистка. У коледжі дівчина займається ще й футболом. У майбутньому мріє стати модельєром. Та без спорту ніяк, ділиться дівчина. Спорт – це для мене життя. Я ціле життя живу спортом, і просто не уявляю, як без нього просто можна бути. І всіх закликаю займатися спортом. Для нашого коледжу мати перше місце в Україні – це для нас дуже висока відзнака. Ми дуже раді і гордимося своїм коледжем. Церемонія нагородження Коломийського політехнічного коледжу відбулась в урочистій атмосфері. Студенти та викладачі щиро раділи нагороді. На знак вдячності представили поважним гостям невеликий концерт.